Замість бібліотеки – пункт з гуманітарною допомогою. У Свято-Троїцькому духовному центрі, що у парку національного відродження, відкрили хаб для переселенців. Тут вони зможуть безкоштовно отримати одяг. Тут, я думаю, що приміщення невеличке, але поки що маємо те, щоб це не було, бо склади, насправді, я дивився там відео інші, це коли склад, воно, звичайно, незручно, просто ти на землі, так, це пилюка, це все, тобто краще, коли воно організовано, в невеличкому, але я думаю, що буде якась, не всі разом по черзі, ось такого плану. Речі сортують і складають у відповідні коробки, каже працівниця хабу Леся Чумадевська. За її словами, у них є чоловічий, жіночий та дитячий одяг. То отець Миколай мені дав таку почесну місію – помагати людям перебирати. Нас було декілька жінок з духовного центру, ми перебирали тут одяг. І зразу ж якраз в той самий день і приходили люди, переселенці, які собі вибирали речі, не сезонні навіть. А була жінка, сама вона 40 років живе в Маріуполі, але вона сама наша тернополянка. Неї син її зараз військовий, воює, а чоловік також воював, але зараз немає його, вже загинув. Все, було багато. З Херсонщини була жінка з двома дітками. Гуманітарну допомогу для переселенців передають з Італії та Норвегії. У духовний центр її привозить благодійний фонд «Українська сім'я», розповідає голова цього фонду Наталія Кіндрацька. Я би хотіла подякувати нашим закордонним партнерам, тому що без їх допомоги цього всього би не відбулося. Це на базі церков, це наші українці, які проживають за кордоном багато років. І вони знали, що так сталося з нашою Україною. Вони всі вболівають, вони всі переживають. Ми їм регулярно відсилаємо, що ми даємо, тому що це не тільки одяг. Вони відсилають і інвалідні возики, і дитячі возики, і є такі дитячі речі, які йдуть якби ціленаправлено. Працюватиме благодійний хаб для переселенців 2 дні на тиждень з 10 до 17 години. Ми надіємося, що це ми відкрили тільки одяговий хаб, тобто те, що можна. Ми ще поки що не знаємо до кінця, чи там все вдасться, але якщо буде така можливість, ми хочемо ще друге приміщення якраз готуємо під те, щоб якщо буде там їжа, роздача їжі там чи якісь харчування, тобто те, щоб надати можливість. Оксана Максимлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.